8 квітня світова спільнота відзначає Міжнародний день ромів. З нагоди цього дня в інтеграційному центрі «Ромодром» відбулися урочистості. Захід організували представники двох благодійних фондів, діяльність яких спрямована на підтримку представників ромської національності. Ми зібрались тут, щоб відмітити Міжнародний день ромів. Нас підтримали два ромських фонди – це фонд «Черітлі», «Ромодром». І привітала до нас районна адміністрація, яка теж закупила свої солодощі для діток, які сьогодні є тут. Ми допомагаємо, надаємо супровід ромським жінкам в написанні заяв. Ми розвиваємо громади в тому місці, де вони знаходяться. Надаємо консультації, робимо документи, якщо людина втратила або не мала ніколи документів. Свято ми вже провели, ми привітали всіх ромів, не тільки в Україні, але й за кордоном. Тому зараз дуже не плануємо ми святкувати, тому в нашій країні йде війна, тому ми скромненько, ну, відмітили свій праздник. Чимало ромів захищають Україну на фронті, допомагають Збройним силам та підтримують громадян, що є соціально незахищеними. 23-го року у Качеві стартував пілотний проект по документуванню ромського населення з місцевого поселення. Було зібрано більше 300 анкет. Це місто Мукачево, Лучки, Павшино, Свалява. Це люди, які взагалі не мали ніколи документів, підтверджуючих громадянство України, тобто паспорта, свідоцтва про народження, взагалі факта народження людей не було. Це люди, які втратили паспорти, це люди, які мали свідоцтво про народження, але не мали паспортів громадянина України. На сьогоднішній день близько 70 осіб були документовані, проект триває. На заході обговорили і подолання основних проблем, з якими стикаються представники цієї національної меншини, а саме освіту ромських дітей, питання документування населення та покращення соціального статусу громадян. Більшість дітей не знають ні читати, ні писати. Ми стараємося привити ці знання, заохотити їх ходити в школу, так як це діти з багатодітних сімей, вони не вчаться, і хоча б на своєму прикладі ми їх заохочуємо приходити, чомусь навчати. Дітей є до 90, кожен раз приходять по-різному, але найбільше то у нас буває 60-70 дітей. Вікові групи від 4 до 13 років, різні. Зберігати та примножувати традиції ромського народу – одне з головних завдань представників спільноти. Це дуже велике свято для мене, тому що ми в цей день говоримо про нашу культуру, про нашу традиції, ми говоримо про наші цінності. І це свято, воно на весь світ іде, тому що День ромів, воно по всьому світу. Традиційно на заході зварили боб-гуляш – одну з найулюбленіших страв ромів. Приготування цієї страви передають з покоління в покоління, та кожен додає у неї щось своє. Секрет страви простий – головне – зварити її з любов'ю. Це улюблена справа ромів – боб-гуляш і боб-гуляш. Ну, це буде боб-гуляш. 2-3 види м'яса, копчене много, купати, колбаса є файна, вкусна, посоля. Тут мало, десь 200-250 літрів. От батька вчився, ну, мало вже своє там, і батька теж. Він раніше так, ну, постійно, кожен тиждень варив для бідних у цьому каструлі. Уже тепер буде 3 роки, що він не є з нами, не була війна. Ну, все, зібралися постійно, так варили. Шашлик робили, бограч, боб-гуляш, то що знав. Собрались ми, ну, тут є наш базар, та на тому площі собрались ми кожен рік. І так, всі, цілий табор туди виходило і так празнували. А зараз? Зараз мало тепер чашку. У Міжнародний день ромів представники цього давнього народу щороку об'єднуються та відзначають його у родинному колі. Раніше святкування були з розмахом, та через повномасштабне вторгнення відзначають скромно. Та головне, зізнаються, зберегти та примножити те, що залишили предки.